Креативні, творчі, молоді спеціалісти в сфері дизайну, архітектури та мистецтва можуть приєднатись до команди, яка працює над розвитком генерального плану Харкова. Про це говорили під час зустрічі Ігоря Терехова зі студентами та викладачами профільної академії. Я дуже радий, що сьогодні тут дуже багато молоді, студентів, і це головне, бо коли ми плануємо майбутнє нашого міста, то це перш за все студентство в нашій виші. Ми плануємо це разом з нашим архітектором, нашим вже, знаєте, таким добрим другом, лордом Норманом Фостером. І наше бачення міста – це перш за все 2,5 мільйони мешканців, а не так, як було до війни, 1,5 мільйона. Крім цього, ми бачимо розвиток нашого міста як потужного індустріального і економічного центру. В оновленому, мирному і розквітнувшому Харкові жити сьогоднішній молоді. І вже зараз студенти, майбутні дизайнери і архітектори готові долучитись до участі в різноманітних міських проєктах та спробувати себе в ролі креативних підприємців. Чи маємо ми перспективи і чи зацікавлена в цьому місцева влада монументальне оздоблення, мозаїку, якісь елементи оновити більш в національних якихось традиціях, присвячені українській історії, тому що це дуже важливо і на часі зберігати наші цінності, нашу культуру і нашу історію. Хотіла би дізнатися, куди звертатися за підтримкою, якщо є якісь гарні ідеї для відкриття свого чогось. До мене. Ми дуже зацікавлені цим, щоб ми все робили разом. Бо дуже багато сьогодні креативних ідей є, і у молоді є креативні ідеї. Я хочу, щоб ми зберегли дуже багато речей, які є в архітектурі нашого міста. Це перше. Потім ми об'явимо міжнародний конкурс, будь ласка, залучайтеся, я дуже хочу, щоб всі ви були залучені. Дуже хочу, щоб у нас був, знаєте, такий креативний підхід. Дуже хочу, щоб ми перезапустили економіку. Почали зовсім по-іншому, іншим темпом розвиватися. І для цього ми сьогодні створюємо, знаєте, базові такі речі. І, будь ласка, приєднуйтесь, я зацікавлений дуже в тому, щоб ви приєдналися до цього. У Харкова дуже гарні перспективи, підкреслив Ігор Терехов. Місто має всебічну підтримку з боку міжнародних партнерів, особливо Німеччини. У мене було декілька зустрічей, у тому числі з послом, новим послом, дуже таким серйозним політиком, який впливає на німецький уряд. Коли ми спілкувалися, він каже мені, ви будете крайньою точкою Європейського Союзу. Цим все сказано. Тому у нас класне майбутнє. Ми переживемо цю зиму, ми обов'язково переможемо. Прийдешній опалювальний сезон, допомога внутрішньо переміщеним особам, декомунізація, перейменування топонімів, співпраця з міжнародними партнерами щодо студентських програм – цим темам теж приділили увагу під час спілкування. А приємним завершенням зустрічі з очільником міста стала урочиста церемонія. За активну громадську позицію, волонтерську діяльність, допомогу Збройним силам України низку працівників Інституту дизайну і мистецтв відзначили почесними грамотами та подяками. Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Харків новини.